Це село Малі Підліски, ділянка дороги Київ-Чоп. На годиннику 9:30, а по обидві сторони тут утворились черги з автомобілів. Сьогодні тут перекривають трасу. Я маю підприємство в Жовківському районі, у мене 20 працюючих, обробляємо 1000 гектарів. Разом із працівниками дорогу перекриває фермер Андрій Войтенко. Продавати мають право фізичні люди, да, і товариства. Тобто там нічого чітко не прописано. Товариство має іноземні інвестиції чи не має, чи власник буде іноземець, чи не буде. Да? Ми проти того, що тільки земля повинна бути громадянам України. В чому проблема? Хочуть від нас землю забрати і продати заграничу. Заграничним інвесторам, все. А того не треба. Бо ми ще лишимо без нічого. З аграріями протестують і представники національного корпусу. Чому ви вирішили приєднатись до акції? А скільки вам років? Скажіть, будь ласка. Пропускали мітингувальники швидку, інкасаторські машини та автобуси. Інші водії чекали в черзі. Безпреділ. Саме настоящий. А давно вже тут стоїте? Давно, вже півгодини. У мене спецтранспорт повинен давно вже пропустити. А що ви везете? Бензин. Сьогодні робочий день і кожного є якісь плани, і теж якісь такі невідкладні, які неможливо відкласти на інший день або на іншу годину. Тому за такі акції потрібно попереджати завчасно. За проєктом закону, проти якого сьогодні виступають мітингувальники, купувати землю можуть громадяни України, компанії, засновані за українськими законами, територіальні громади і сама держава. Загалом один власник може мати 35% господарських угідь громади, 8% у межах області або 0,5% на рівні країни. Першочергове право на купівлю землі має орендар. Поки люди перекривають дороги, у Верховній Раді збирається Погоджувальна рада. Там вирішують, чи розглядатимуть народні депутати цей проект завтра. Це і є основна вимога протестувальників, аби питання забрали із порядку денного. Хто за те, щоб зняти це питання з порядку денного? Хто проти? Утримався? Рішення не прийнято. Питання залишиться в порядку денному. Про це рішення мітингувальники кажуть. Сьогоднішня акція – це попереджувальна. Якщо вони опам'ятаються, то вони скасують цей законопроект. А якщо не прислухаються, тоді будуть більш масштабніші, більш радикальніші акції. Протестувальники перекривали ще один пішохідний перехід, який за 2 кілометри звідси. Загалом зібралось близько 200 людей. Мітингувальники на переговори з приводу відкриття проїзду хоча б на 5-10 хвилин не погоджуються. Заявку вони зробили, вони на пішохідному переході, то воно таке дуже на грані питання. Відповідно, тут є представники відділу поліції, не скажу точно Жовківського чи Буського, які фіксують дані події. Протест тривав близько 2 годин. Лілія Гончарук, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.